Пришли немцы. Назрели выгоды. И тут его околица. Мишки, кавощи. Русские стали на варче, тут и на шоссе. А мы-то як до чепки завше їжджемо, ну. І з цікавості. І пішли ми, бачимо, їду, танкетка, з цим мотоциклістом з того. А питаємося тих русських, що є. Уходимо ми до Бреща, підписати пакт, мовить. І те русські, що сьогодні, ну, а німці, русські, пихали до Віші. Ми бачимо, а жиді ще всі збираю, і фури, і учекаю, разом цепаючи з німцями на Б'яве. Так, як шереги, тихо, на тим ще скінчило, тихо, іж. Już było cały czas cicho. Aha, jeszcze i tak, on mówi pakt. I wysypali się tak, że nie powiem, co, jak to mogło być, że ten, no, że pojechali do Brześcia. No i zawarli ten pakt. I już Niemcy. Немцы тут упановали ten те дзельнице, ten обшар. А позже зробили жидов кино, тую за Герчинським, і там на тему окупали ровом, і всіх жидов те дзельнице всадили. І ждівка тут була, а вона прижила. Учекла стан, десь там папери тимо. Яблоню зробила, бо вона така молода була ще. Якось прижила. Німці не пильнували, ми німці, жиди тих пильнували цей день. Myśmy jakraz z kolego mieliśmy wartę. Nie wiadomo na co, ale do północy szewcy, krawcy, bo oni tylko rzemieślnika zostawili. A później ich te drugą turę zabrali. Wszystko. My do północy zmarzliśmy i przyszliśmy do domu. А рано слышим, що виворожили. Ми мислили, що до нас є причеп. Це ж немці. Це лютіско. Самолоти були. У нас був штаб. Головний штаб лютніська. Тут мали вдома, то покой вигнали нас до старіка. Вже мені пришкода. А пожить. Kiedyś spotykając te lotnisko, przychodzi ten, no i po polsku mówi do mnie lotnik, gdzie mówi, nie, on mówi, tato, no, on mówi, że jest sanitarna część, to znaczy opatrunki. Ja mówię, to jest to jest front. А потім бойці біля були, теж ранні, теж приходили, вона не хотіла пам'ятати це, ну то я мовив, зараз я повім для начальника, що ти не хочеш. А шурубаки без бандажку вивозили, не хочеш це, ну. А одразу його забрала патрон. Це потім, як німці пішли, то ще було дуже броні, то ти пам'ятаєш, що самі висадили склад амуніції. Пусть ж польське військо, як до гури, щоб ходили з апаратами, збирали на купу.
Приживалося. А цей час укривались ми ще. До мені спали. Ми нам молоді. Ми до ньому забирали. А німці жандармі то не в школі були. А бараки ми на парку. Німецькі бараки там. В течение двух дней и тянуло. И бараки поставили. Это такие складанные, как теперь. И за собой все, почему не немцы, как шли. Так было тяжко, что еще, как я устала, граница между немцами и тьмо. А Россию, то там. То у нас соли забрало. То за. За Бога соль мусили люди ездить и там купивать. Воронки крізь себе были, так и же. Огуле, чи так, чи иначе, але два пороги было.